Скажені атакують. Одразу п'ятеро миколаївців 28 березня звернулися по медичну допомогу з укусами. Попередньо на всіх них напав один і той самий агресивний пес. Сталося це в районі онкологічного диспансеру, що на вулиці Театральній. Спеціалісти комунального підприємства «Центр захисту тварин» відловили собаку. Остання продовжувала поводитися агресивно та намагалася напасти на ловців. Зранку у п'ятницю 29-го стало відомо, що бродячий пес помер. Під час експертизи в лабораторії з'ясувалося, що собака хворіла на сказ. Значить, тільки що я забрав результати експертизи по собаці, яку відловили вчора по поводу нападення на п'ятерих чи шестерих людей. Ми поки ще не вияснили точне кількість. Експертиза показала позитивный результат, то есть собака заражена бешенством. Сейчас я нахожусь в лаборатории ветеринарной медицины